Давайте. Відповідальність за отримання освіти дитиною несуть її батьки. Це прописано і в сімейному кодексі, тому нічого нового в цьому немає. Але якщо раніше увага до відсутності дитини була справою виключно школи, відсутністю я маю увазі на уроках, то тепер, якщо дитина відсутня до 10 днів включно, для закладу освіти має бути достатньо записки від батьків, де буде вказано, що вони знають, поінформовані, що дитина була відсутня за їх згодою. Якщо ж дитина була відсутня більшу кількість днів, цього необхідно буде надати вже документи, які підтверджують те, що дитина змушена була бути відсутньою, вона хворіла чи якісь інші поважні причини. У разі, якщо дитина систематично не відвідує заклад освіти, протягом 10 днів поспіль її батьки будуть притягуватись до адміністративної відповідальності та на них мають накладатися штрафи, але виключно судом. Це, звичайно, не є функцією школи. Школа повинна в такому випадку повідомити правоохоронні органи у вигляді ювенальної превенції. І безпосередньо вони створюють необхідні протоколи та надсилають справи до суду. Редакція.